Ну і також на вулицях обласного центру Волині продовжують наводити лад після зими. До слова, Лучан скаржаться, що нині на дорогах значно побільшало ям. Луцький міський голова Ігор Поліщук пообіцяв, що за це візьмуться, як тільки запрацюють асфальтні заводи. За попередньою інформацією, в середу один із асфальтних заводів, який в нас є в Волинській області, має запуститися. Як тільки запускається завод, ми одразу стаємо і будемо працювати над поточним ремонтом доріг. На жаль, про капітальний ремонт доріг зараз не доводиться говорити, тому що не знаємо, якою буде ситуація, а поточний ремонт доріг ми робити зобов'язані. 24 вулиці заплановані в перший етап, будемо починати з тих, які найгірші. Набережна, окружна Мамсурова.